Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі крокодил Вася – зірка Миколаївського зоопарку, а також за лаштунками експозиції «Веткабінет» – як працюють місцеві айболіти. Ми знову у Миколаївському зоопарку і запрошуємо вас у телеекскурсію. Зіркою відділу акватераріуму безумовно є ось цей експонат. Хто не знає Васеньку? Васю знають всі. І ви вже поняли, о якому питомці Миколаївського зоопарка пойде річ. Старейше животне Миколаївського зоопарка, обладатель диплома Книги рекордів України в номінації «Старейше животне зоопарка України». Звісно ж, це всіми любимий крокодил Вася. Цей довгожитель зоологічного парку знайомий не одному поколінню миколаївців. Місісіпський алігатор потрапив сюди ще у 1952 році. Тоді він був довжиною усього 57 сантиметрів. В Миколаївському зоопарку зберігалися архівні документи про поступлення місісіпського алігатора, що дійсно 29 мая 1952 року Вася поступив в Миколаївський зоопарк по обміну на львят, народжених в нашому зоопарку. Із 57-сантиметрового маляти Вася виріс у 3-метрового алігатора. Але і це ще не межа. Середня маса цих рептилій – 200-300 кілограмів. Місісіпський алігатор – родина цього животного юго-восточне побережжя Северної Америки. Животні виростають до 4-5 метрів. Днем люблять гретися в пресних водойомах, озерах, реках, більше ведуть нічну активність. Місісіпський алігатор – найбільший вид алігаторів з двох існуючих. Їх ще називають американськими або щучими. У природних умовах тварина мешкає у Сполучених Штатах Америки, в різних місцях, де є прісна вода. При цьому віддає перевагу повільній течії. Ці милі звірятка живуть у болотах, озерах, ставках та річках. Під час небезпеки ховаються у нори, а також зимують у них. У той же час це небезпечні хижаки, що харчуються переважно рибою, але при нагоді нападають, як і всі крокодили, на інших тварин. Дорослі нападають практично на будь-яку наземну і водяну живність. Основу раціону дорослих щукових алігаторів складають змії, черепахи, птахи, невеликі ссавці і дрібні родичі. У нашому зоопарку Васю балують як можуть. Кормление всех животных и, конечно же, миссисипского аллигатора в Миколаївському зоопарке проходит по четкому рациону. Вася съедает
кушает он несколько раз в неделю и съедает около 2 килограммов отборной говядины. Рыбу он не предпочитает. Чтобы разнообразить рацион, иногда сотрудники отдела давали ему живую рыбу. Но Вася не захотел ее есть, и эта рыбка стала другом Васи, с которым она и плавала в его бассейне и развлекала нашего старожила. Олена познайомилася з Васею 13 років тому. Наши первые встречи и знакомства произошли, как бы так сказать, ну, не совсем гладко. Вот. Вася так воспринимал меня как незнакомого человека, как постороннего человека. То есть на мои просьбы перейти на сушу, либо развернуться, он не сразу реагировал, даже, можно сказать, проявлял какое-то сопротивление. Агрессия это не могу назвать, сопротивление, там какое-то там резкое мотание головой, хвостом. На одном месте стали, никуда не идем. В общем, в угол забились, на сушу не идем. Щодня робітниця доглядала за твариною, спілкувалася з нею, терпляче намагалася налагодити контакт. Мушка настойчива, где-то лаской, добротой. Вот, мы так с ним знакомились, находили общий язык. Он начал меня слушать потихоньку. Вот, перейти на сушу, то есть сливается водичка, я беру палочку, аккуратненько его подталкиваю, хвостик, лапку, Вася, давай, бегом на сушу, идем, давай, Лена просит тебя, он аккуратненько вот так фыр-фыр-фыр на лапке стал, пошел на сушу, молодец, я говорю, Вася, ты умничка у меня, я тебя очень люблю. Васю, його норов, звички Олена знає як ніхто. Як кажуть, серцем відчуває його самопочуття і настрій. Ну, мощь его чувствую, силу его чувствую. Можна сказати, я разом його чувствую. Усі, хто ближче познайомився з цим алігатором, сходяться на думці, що рептилія має неабиякий розум і прекрасний характер. Спокійний характер. Ну, как бы так, если что-то не нравится, то есть он как бы шипит, гудит, издает звуки, как бы за себя постоит, если что-то не нравится. Ну, в принципе, так, чтобы агрессия такая безосновательная. Я ни за одним животным не замечала. Роками спілкуючись із дикими тваринами, спостерігаючи і доглядаючи за ними, Олена має побажання і для людей. Хотелось бы, чтобы животных любили, понимали. Ну и побольше к нам приходило посетителей. И людям нравился Вася наш. И долгих ему лет, и самого вкусного мяска. Триває телеекскурсія миколаївським зоопарком. В одній з минулих програм ми з вами не тільки споглядали експозицію, а й нанесли візит за її лаштунки – туди, де зазвичай не ступає нога відвідувача – до кормоцеху. Однак тутешні екзотичні утриманці не тільки просять їжі, вони потребують пильного догляду за своїм здоров'ям. Тож сьогодні познайомимо вас із роботою місцевої ветеринарної клініки. В нашем зоопарке, врачи ветеринарные, мы сталкиваемся с очень разными ситуациями по поводу заболеваний наших животных. То есть мы лечим, начиная буквально от очень мелких животных, начиная хомячки, свинки, кролики, заканчивая слонами, бегемотами. У турботливі руки ветеринарів звірятко потрапляє відразу після народження. Нерідко лікарі стають для пацієнта другою матусею, виходжують і вирощують його. Але основне призначення представників цієї професії, звісно, лікування тварин. Ситуації у нас дуже різні. Тому ми дуже часто прибігаємо к різним уловкам, щоб полічити животне, к різним методикам. Якщо, наприклад, у нас заболіє якийсь особий такий вид хищний, к которому нельзя ни подойти никак, то мы применяем дистанционные шприцы. То есть начиная от введения наркоза, чтобы положить животное, обследовать, провести какую-то манипуляцию там, хирургическую или операцию более серьезную. А як дати ліки дикому звіру, який не розуміє, що це для його ж блага? Такие методики применяем, как задать, например, лекарственные препараты различные,
таблетки, порошки, какие-то растворы. Мы пытаемся хитрить, применяем различные вкусные корма. Пытаемся эти таблетки, порошки смешивать с какими-то порциями, кормами, добавлять какие-то вкусные корма. Для лікування до кожного пацієнта потрібно знайти підхід. Особливо складно поставити правильний діагноз птахам. Поэтому очень идет сложное обследование, начиная от температуры, различные пальпации, мы их слушаем, вплоть до того, что делаем УЗИ даже. Проводим очень часто птицы инъекции, капаем внутривенные инъекции. Также лечим, как и других животных, вплоть до того, что делаем даже при заболеваниях различных суставов, конечностей и внутрисуставные инъекции. То есть довольно такое тоже обширное медикаментозное лечение для птиц. Як у будь-якому медичному закладі, на серйозних хворих тут ведеться історія. Кожен день описується лікарство, їда, поїдаємость, то есть температура, дихання, то есть повністю как бы, такий моніторинг йде повний, значить, по таким вот животним. Тут у цій операційній проводять огляд, маніпуляції та операції тим істотам, які доступні за розмірами. Якщо животні крупні, наприклад, такі як крупные копытные, там какие-то верблюды. Это мы, в принципе, на месте все это делаем. Ця копытна тварина зветься альпака. Її рятують прямо на місці. Їй належить перенести стоматологічну операцію – коригування форми і розміру передніх зубів – різців. Вони надто розрослися і заважають тварині. Подібні проблеми бувають і у свинок, кролів, хом'яків та інших звірів. У цьому процесі задіяна ціла команда. Процедура проходить успішно. Лікарі старалися не дарма. Подивіться, які гарні рівні зубки тепер у цього пацієнта. Може просто засліпити глядача своєю голівудською посмішкою. Та не завжди проблеми зі здоров'ям утриманців зоопарку бувають природними. Нерідко їх спричиняють ті, хто повинен оберігати – люди. Тож працівники закладу звертаються до всіх відвідувачів. Бувають люди, да, которые пытаются лезть в клетку, какие-то палки сывать, что-то кидать, какие-то кармани соответствующие как бы, животным. То есть, да, лучше это все не делать, потому что очень часто это приводит к отравлениям каким-то, каким-то травмам животных. То есть, все это потом приходится как бы, лечить, тратить препараты, это все стоит денег и недешево это все сейчас. Поэтому к животным относитесь хорошо, не обижайте наших животных. Зоологічний парк – це місце, де утримуються, зберігаються і розмножуються рідкісні тварини. А місцеві айболіти стоять на варті їхнього здоров'я.